є і буде схід і захід разом, ми бачимо, як Макдонію син чи Чакривоноса були добрі ангели-хранителі із Східної України. І там у Сибіру, і в Мордовії, і в Торшеті, і тут, як бачимо, в Запорізькій області. Вони говорили, вас хочуть замучити, але ми не дамо. Вітаємо вас під навідний лагер. З другою групою не мають права примусити вас працювати. Будете в камері потихеньку лежати і так виживете цих 2.5 роки. Познавалися ці добрі східняки, западенцю, борцю, мученику Мирославу Семчичу. Половину того останнього строку Семчич провів у Луганській області, де був особливо суворий режим для інвалідів, половину у Дніпропетровській. Але знову не відступали. Усе ж таки не хотіли мене живим випустити, згадує Семчич. То що зробили? Залишалися мені до свободи біля місяця. Повертаюся хоч з обіду, а біля моєї койки стоять 2 наглядачі за такими здоровенними ножами. І кажуть, що великі ножі знайшли в мене під подушкою. Заарештовують мене, ведуть до уповноваженого. Він тут же розписує мені знову 12 діб карцеру. Проводять мене в карцер, роздягають, заводять у камеру, де вибиті вікна. Якась така погода погана була, сніг, метель, вікно. Як я витримав ті 12 діб, не знаю, каже пан Мирослав. Лягти на 8 годин відстібають нари, що на них можна би полежати, але аж холодно. А я тільки в спецовці, на загальному режимі, не забирають куфай. А тут забрали навіть куфай. У камері нічого. Майка, сорочка і куточка. І все. Як я за цих 20 діб не загинув, не знали. У карцері нема нічого. Цементова підлога, параша і все. На 8 годин відстібнуть нари, але вилізеш, сядеш на них, трошки посидять, тобою колотить, мусиш злазити, знову ходити, зігріватися. Ноги у мене попухли, посиніли, аж почервоніли. Так як тоді, коли мене били шамполом на тортурах. Як я там не загинув, не знаю. 2 останні доби я до манзалу підлозі, бо вже не міг на ногах триматися, згадує Мирослав Семчич. 30 квітня 1985 року Семчич, ледь сидячи, знову виходить на волю на провізі. З собою в зону він забрав тільки 2 чемодани з листами. Вже почалася перестройка. Але врагу народа, Семчичу, визнається ходити лише з роботи додому і навпаки. Через якийсь час в обласній газеті «Індустріальної Запорожжя» на всю першу шпальту з'явилися про Семчича із обличительна, так сказати, стаття відомого інформхолуя Легейджа. Мовляв, такий-сякий вбився. Думаю, читача, як і мене, також розсмішить реакція простих запорізьких роботях на цю статтю та наступне партійне накачування, так би мовити, проти ворога бандеровця. Пан Мирослав розповідає про це так. Біжить із нарядки вся шоферня до мене в токарку. Кричать, дед, твою мать, пардон, ти почему всіх комуністів не пробивав? Смотри, скільки їх ще ходить. Одні кидаються цілувати мене, другі обнімають. Бо до тих пір вони не знали, хто я. Після того ставлення до мене, як до... Ставиться до мене як до рідного тата, згадує Семчич.